Патрульні пропагували в середмісті Хмельницького тверезе і відповідальне кермування. Щоб пояснення були зрозуміліші, на акцію запросили екіпажі 4 служб – таксі, швидкої медичної допомоги, поліції та ритуальної служби. Випив, то за кермо не сідай, тому що потім потрібно обирати, хто тебе вже повезе додому. Чи це буде швидка медична допомога, чи це, на жаль, буде служба ритуальна, чи це буде таксіст тверезим водієм, або ж це буде поліцейський. Лікар екстреної медичної допомоги Лариса Чубенко, яка разом з колегами демонструє, як надати першу домедичну допомогу травмованим у дорожньо-транспортній пригоді, говорить, у стані алкогольного сп'яніння водій втрачає увагу і пильність, а дозволені за кермом проміли заперечує. За добу трапляється 5-6 ДТП. Це в середні статистичні дані. За кермо треба сідати в тверезому стані. Нормативна база – це взагалі не вживати алкоголю. Водій таксі Сергій Васильович Дрозд каже, спиртного не вживає, коли має сідати за кермо. Ніколи такого не було і всім советую, щоб цього не робили. Мені 70 років. Таксую з 68-го року. Головний в екіпажі ритуальної служби Максим Хрущ, який 4 роки працював водієм цього катафалку, каже, щодня, а то й двічі на день, возив на цвинтар небіжчиків. Загиблих у різних аваріях було чимало. Часто. Доволі таки великий відсоток. Я не вживаю взагалі спиртного, вже навіть не знаю, скільки років. Відношусь до того, що це треба допомогти, і все одно комусь потрібно це робити. Як допомогти людям, які травмувалися в дорожньо-транспортній пригоді та при цьому не наразитися на небезпеку, яких заходів слід вживати в першу чергу в екстреній ситуації, медики демонстрували, пояснювали перехожим. Заступниця начальника патрульної поліції в області Альона Стержак нагадала, від початку року патрульні Хмельниччини зафіксували 1534 порушення правил дорожнього руху в обласному центрі та на 2 автошляхах Н03 та М12, які обслуговують патрульні поліцейські. Сталася 251 дорожньо-транспортна пригода з травмованими, 332 людини отримали травми, 23 загинули. 6% всіх ДТП – це ДТП з нетверезими водіями. Ми притягаємо таких водіїв до відповідальності. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.